відбулось засідання чергової 14-ї сесії Хмельницької обласної ради. Скільки депутатів з'явилося та які питання розглянули? Рік тому Центр видачі гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради розпочав свою роботу. Чи змінилась кількість відвідувачів центру? Шахи грай, плазму крові здавай. У Хмельницькому стартувала спільна ініціатива медиків та спортсменів. На пленарне засідання 14-ї сесії Хмельницької обласної ради реєструються 57 депутатів із 64. Перед початком розгляду питань порядку денного перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін вручає депутатам відзнаки президента України за оборону та волонтерську діяльність. На розгляді 21 питання. Одним із перших депутати одноголосно підтримують присвоєння Хмельницькому інституту післядипломної освіти імені Анатолія Назаренка. Він працював там методистом з предмету «Захист вітчизни». Був мобілізований, загинув 28 березня минулого року на Харківщині. Основна частина питань порядку денного – щодо передачі комунального майна. Це звичайна процедура, це неодноразово сесія обласної ради передає майно зі спільної власності Хмельницької обласної ради та інших місцевих рад. Також затвердили антикорупційну програму обласної ради на 23-25 роки. За неї проголосували 53 депутати із 57 присутніх. Ця прийнята сьогодні антикорупційна програма, вона є такою своєрідною методичкою для уникнення корупційних ризиків для депутатського корпусу. Для того, щоб депутати розуміли, що не треба робити, для того, щоб не стати корупціонерами. У зв'язку з воєнним станом обласні депутати на пленарних засіданнях поки не можуть розглядати та затверджувати питання стосовно витрат із обласного бюджету, каже голова обласної ради Віолета Лабазюк. Це у повноваженнях військової адміністрації. Разом з тим, сьогодні звучало і частина передачі рухомого майна, в тому числі ту чи іншу територіальну громаду. Зокрема, це була транспортна одиниця, яку ми передали на одну з міських територіальних громад. Це медичне обладнання, зокрема, це ШВЛ на Хмельницьку міську територіальну громаду. Голова обласної ради каже, зараз депутати продовжують займатися вивченням потреб комунальних закладів області. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Жителька Херсону Катерина реєструється при вході до центру видачі гуманітарної допомоги. Реєструватися потрібно. Спочатку реєструються, а потім можна прийти до зали. І я тут часто буваю. Шукаю одяг для себе, бо потепліше і буде нема чого вдягнути. Після реєстрації, для якої необхідна довідка внутрішньопереміщеної особи, відвідувачі центру можуть обрати необхідні речі, каже координаторка Центру видачі гуманітарної допомоги обласної ради Світлана Семенчук. За її словами, за день його послугами користуються 300-400 чоловік. Люди підбирають речі вже для весни. У нас ніколи не було мало людей, людей було завжди багато, тим більше, що завжди під'їжджають нові люди. І сьогодні ми бачимо перелік тих міст, звідки прибувають люди, це і Бахмут, і Солідар, і Енергодар, і там, де найбільше ведуться бойові дії. Анатолій каже, не вперше у цьому центрі видачі гуманітарної допомоги. Сьогодні прийшов з дворічним онуком. Дитині щось таке знайти та собі в дітці. Знайшли вон, там то буця, то машинки якісь. Те, що хочеться, того нема. А що шукали? Все треба, в нас нічого не залишилося. Памперси сьогодні зайшли, немає. У центрі видачі гуманітарної допомоги можна обрати і речі, і дитяче харчування, і засоби гігієни, розповідає Світлана Семенчук. За її словами, джерела походження речей різні. Дуже багато речей нам привозять місцеві бізнесмени, багато речей, які приносять люди. Речі постійно поновлюються, одні забирають, але практично кожного дня щось нове підвозять. Переселенка з Донеччини Анна раз на два місяці відвідує центр видачі допомоги. Прийдемо, глянули, щось взяли, якщо є, а ні, ідемо і пустимо. Цього буває. Що ми хочемо знайти? Літнє щось таке. От бачите, блузочки, юбку взяли. У філармонію ходили, в нас там постільно взяли, бо тут нема їх. То блузочку якусь, то піджачок такий літній. А взагалі зимою ми тут курточки знайшли, ми перезимували. Звісно, бува, що і нема такого, ми ж не одні тут. Нас же дуже багато. Прийдеш, уже хтось розібрав. Центр видачі гуманітарної допомоги працює двічі на тиждень – у понеділок та п'ятницю, розповідає координаторка центру. Тут працюють працівники, які ще одночасно працюють в Хмельницькій обласній раді. І тому тільки два дні ми працюємо тут, а там є своя робота, яку також треба робити.
Людмила переїхала з Краматорська, утретє – у центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради. Речі шукаємо, бо воно ж теплі, вже ж треба переодягатися. От прийшли щось таке підібрати, щоб можна було вже куртку скинути, так вже одіти щось. За словами Світлани Семенчук, понад 57 тисяч відвідувачів скористались послугами центру за час його функціонування. Працює він рівно рік, розпочав свою роботу 22 березня. У відвідувачів центру завжди є попит на такі речі. Постільну білизну, ну, гарний одяг за сезоном, особливо посуд, дитячі іграшки, книги, взуття, якщо є гарної такої більш-менш якості. Працівниця виконавчого апарату обласної ради Лілія Бахунок двічі на тиждень приходить до центру видачі гумдопомоги. Нині вона контролює кількість чи вагу речей, які обрали відвідувачі центру. Пишуть таку, заповняють таку заяву на отримання гуманітарної допомоги, після чого вони в нас вибирають все, що їм потрібно. Це в основному речі. Дорослі і дитячі. А після того, як вони вже щось виберуть, то відмічаються в цих заявах. Ми відмічаємо, хто, ну, приблизно хто що взяв. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Майстер спорту з шахів Олександр Шевчук каже, сьогодні грає з донорами плазми крові, і пропозиція проводити майстер-клас саме тут його не здивувала. А чому здивувала? Дивіться, це все, що робиться на користь, ми ж допомагаємо військовим. Ми лише за, ну, таких ось ініціатив. Першими за шахівницю з титулованим шахістом сідають двоє чоловіків. Ми просто зразу зрозуміли, що сили не рівні. Да, тут, мабуть, чоловік 10 треба. Перша партія триває кілька хвилин. Дуже швидко в шахи, вже давно не грали. За їхніми словами, плазму крові обоє здають частіше, ніж грають у шахи. Ми вже не перший раз здаємо кров. Да, не перший раз. Да, ми кожен раз приходимо, стараємося кожних 14 днів приходити. Піддаватись ні, це не спортивно. Ну, в першу чергу, ми повинні зацікавити людей, ну, займатися шахами в загальному. Ну, а я тут для чого? Для того, щоб допомогти людям просто навчитись грати. Я такий не агресивний, а спокійний, тому, ну, пограємо трохи. Ініціатива влаштувати майстер-клас шахів у центрі здачі плазми крові спільна. Належить і медикам, і тренерам, та спортсменам 3-ї Хмельницької спортивної школи, каже її директорка Олеся Закуренко. Ми прийшли разом з колективом вже вдруге, ну, і думаю, це буде на постійній основі. За здану плазму крові донорам платять гроші, розповідає виконавча директорка Хмельницького відділення Людмила Щербатюк. Кожному донору ми компенсуємо за здачу крові від 280 до 340 гривень. І на ці кошти можуть бути закуплені необхідні речі, які потребують наші військові. Олеся Закуренко каже, спільно вирішили задонатити гроші на ЗСУ. Ми всі кошти перераховуємо на благодійні фонди. Зі слів Людмили Щербатюк, за 3 місяці роботи відділення 950 донорів здали 650 літрів плазми крові, яка йде на завод в Білу Церкву для виготовлення ліків, які застосовують при опіках шкіри, травмах, сепсисах, в хірургії, при онкологіях, як для цивільних, так і для військових. Плазми потрібно багато. Орієнтовно протягом робочого дня ми в змозі прийняти біля 100 донорів. Зараз, на жаль, донорів йде замало. 15-20 людей – це для нас дуже мало. Дуже потребують заклади охорони здоров'я великої кількості таких ліків. Надія Пилипчук, яка очолює Хмельницьку міську організацію Червоного Хреста, розповідає, сьогодні здає 700 мілілітрів плазми та каже, як почувається. Чудово, ніяких проблем, ніяких, ну, негативних наслідків ніколи не відчувала від здачі плазми чи крові. За її словами, сьогодні її організація підписує меморандум про співпрацю з Центром служби крові. На систематичній основі здавати будуть наші волонтери і всі бажаючі плазму для потреб і закладів охорони здоров'я, і в шпиталі військових. Людмила Щербатюк каже, у наступну середу, 29 березня, відбудеться шаховий турнір серед донорів плазми крові з призами від Центру служби крові. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. І саме найперше, це ми беремо і її ґрунтуємо одним кольором, світлішим, наприклад, білим. Беремо просто фарбу, наносимо по всій касті, по всьому шолому, ось так. І щоб був рівномірний її текстура, рівномірна, ми просто потім беремо і ось так затамповуємо. І так все робимо по всьому шолому.
Так демонструє початок розпису чергового шолому волонтерка Анна Аванесова. Каже, цей готує вже до Великодня. Далі показує шолом, який розмалювала найпершим. Самий перший я вирішила зробити наш логотип. Хмельницький армія СОС. Всім він сподобався. І зробила другий шолом в патріотичному стилі, патріотична тематика, який поїхав у Сполучені Штати Америки на благодійний аукціон. І за вилучені кошти від того аукціону, де були роботи художників, митців різних, купили швидку допомогу, яка була передана на Схід. За основу для розмальовування беруть старі каски, розповідає колишній військовий, а нині волонтер Альберт Трунін. Моя задача полягає в тому, щоб готувати їх до того, щоб дівчата їх розмальовували. Я зсередини відбиваю всі ці ремішки, закльопки, потім обробляю перетворюючу мережі чорту фосфорною кислотою, мию, фарбую ґрунтою і віддаю їм. До розпису шоломів долучилась викладачка Хмельницької художньої школи Любов Форостюк своїми колегами. Каже, має у власному доробку вже два шоломи. Розписуючи шолом, я намагалася втілити ідею ангела і пташечки як захисників, які покривають наш спокійний сон, як дають надію нам на мирне небо і швидшу перемогу. Кошти, виручені з продажу розписаних шоломів і гільз, витрачають на невеликі щоденні запити військових, каже президент благодійного фонду «Центр Добриня» Михайло Худзик. Підрахунку ми не ведемо, але якщо приблизно, це було більше 30 виробів шоломів і гільз ми продали на різного роду аукціонах і за кордоном теж. І зібрано більше, ніж 100 тисяч десь гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. У студії для вас працює Юлія Пазенко.